Хотите найти мужчину своей мечты или ищете новую работу? Привлечь везение в нужной сфере можно всего лишь правильно подобрав свой элемент гардероба. Что нужно надеть каждому знаку зодиака, чтобы удача неизменно сопутствовала вам целую неделю? Узнаем прямо сейчас. Встречайте Хаяла Алекперова. Здравствуй, Хаял. Привіт, Наді. В астрології кожен знак зодіаку має свою енергетичну точку у вигляді частини тіла або органу. Залежно від розташування планет, ці точки втрачають або набувають чутливості і, відповідно, притягують або відштовхують від себе позитивну енергію та вдачу. Цього тижня ці точки будуть надзвичайно чутливими. Якщо ви будете знати, яку з цих точок треба акцентувати саме зараз, зможете посилити потік вселенської енергії і привабити ще більшу удачу. Найпростіший спосіб – зробити акцент за допомогою одягу. Для кожного знаку зодіаку я приготував аксесуар або елемент одягу, який приверне удачу у справах і змінить ваше життя на краще. Как вы видите, мы подготовились. Есть два манекена, женский и мужской, соответственно. И в зависимости от знака зодиака мы будем одевать эти манекены в нужные вещи. Правда, Хаял? Правильно. Начнем с овнов. Какой аксессуар пригодится этому знаку? Зовнішність овнів формується під впливом Марса, Сонця і Плутона, тому для їх зовнішнього вигляду характерні насамперед яскравість і ефектність. Енергетичною точкою овнів є голова. Акцент в районі голови збільшить приплив енергії, і ви відчуєте бажання перейти до активних дій, що приверне до вас удачу. Тим більше, зараз це ще і по сезону. Тепла, модна шапка. На цьому тижні я рекомендую чоловікам носити капелюхи, шапки з яскравою деталлю в обробці. А для жінок овнів що порекомендуєш? Жінки овни будуть чудово почуватись в довгих або об'ємних сережках, які привернуть увагу до обличчя. Завдяки такій яскравій деталі гардеробу вони обов'язково привернуть увагу і удачу в сердечних справах. А що обіцяють зірки овнам на цій неділі? Овни, ваш оптимізм, мобільність і кмітливість – ось формула успіху на цей тиждень. Не звертайте увагу на дрібні негаразди і досягнете вражаючих результатів. Следующий знак – близнеці. Щоб на цьому тижні удача кружляла навколо вас, зробіть акцент на плечах. Саме плечі і передпліччя – частини тіла, за які відповідає зодіакальний знак близнюки. Чоловікам підкреслити мужність плечей і показати всю серйозність своїх планів на цьому тижні допоможе жилет. А жінкам що посоветують? Зв'язди. Жінкам я раджу підкреслити свій образ за допомогою болеро, що зробить вас більш жіночною, і ви з легкістю зможете залагодити всі свої особисті справи. Болеро. Що касається рекомендацій зв'язд на ближайше будущее для близнеців? Близнюки зараз поза конкуренцією. Завдяки мобільності та творчому підходу ви досягнете успіху в будь-якій справі. Крім того, вам можуть виплатити премії або повернути борги. Наприкінці тижня доведеться залагоджувати проблеми з дітьми та літніми родичами. Не зневірюйтесь. Ви впораєтеся, якщо проявите терпіння та розсудливість. Давай продовжимо зі стрільцями. Стрільцям на цьому тижні додадуть енергії і удачі речі, які підкреслять стегна. Адже саме стегна – енергетична точка цього знаку. Чоловікам я раджу придбати ділові брюки або джинси. А для жінок це юбка? Жінки-стрільці дуже люблять жіночні образи, різноманітні сукні, спідниці. На цьому тижні м'яка кашемірова або вовняна спідниця, яка облягає, це саме та частина гардеробу, яка не тільки зігріє, а й додасть енергії в справах. Модна, кстати. Ну і, звісно, совети від зірок цьому знаку. Найближчим часом ви станете підтримкою і опорою для близьких людей. Будьте готові прийняти на себе таку відповідальність. Але розбираючись з чужими проблемами, не забувайте й про себе. Правильне харчування і помірні заняття спортом допоможуть вам бути в тонусі. Який же предмет одежди і чому дуже важливий для водолеїв? Давай розберемося. У водоліях поєднується ідеалізм, екстравагантність і незалежність. Частина тіла, за яку відповідає зодіакальний знак водоліїв – це щиколотки. Тому цього тижня варто зробити акцент саме на цій частині, щоб привернути успіх на цьому тижні. Будьте оригінальні і в своєму стилі використовуйте ексклюзивні деталі. Чоловікам і жінкам я раджу звернути на себе увагу за допомогою оригінальних шкарпеток або гетрів. Це не тільки відобразить ваш характер, але й додасть впевненості. Тим більше, що уж цим видом одежди кожен із нас користується постійно. А зараз інформація від зірок для водолеїв на ближайшу неділю.
Будьте гранично уважні. У вашому житті може з'явитися людина, яка вам спочатку сподобається, але у підсумку виявиться не дуже порядною щодо вас. Зірки радять в цей період не скупитися на теплі слова та емоції щодо рідних. Частіше розмовляйте з ними по душах і допомагайте старшим. Риби ждут інформації для себя, як привлечь удачу з помощью определенного предмета гардероба. Саме риби відповідають за стопи в людському організмі. В одязі риби, як чоловіки, так і жінки, обожнюють романтичний стиль. Щоб привернути удачу на цьому тижні, жінки-риби повинні стати втіленням жіночності. Підкресліть свій стиль чобітками на невеликому каблучку, який зробить акцент на ваших акуратних стопах і додасть впевненості в собі. Чоловіки-риби зовні часто бувають схожими на представників богеми. Підкреслити свою індивідуальність та стати успішним на цьому тижні допоможуть туфлі з цікавою обробкою. Ваш зоряний час настав. Саме зараз ви можете отримати великий прибуток, завершити серйозну справу і з блиском виступити перед керівництвом. Наприкінці тижня на вас чекає романтична пригода. Однак не варто кидатися у вир з головою. Зберігайте спокій. На який аксесуар слідуєте звернути особливе увагу тільцям? Узнаємо прямо зараз. Як чоловікам, так і жінкам-тельцям потрібно зробити акцент на тій частині тіла, за яку відповідає ваш зодіакальний знак. А саме це область шиї, горла, шийних хребців. Жінкам можна прикрасити себе ефектною хусткою навколо шиї. Чому для цього знака іменно галстук і шийний платок, от область шиї? Це допоможе привернути погляди до вашого образу, і удача буде вас супроводжувати усьому. Чоловікам слід на цьому тижні вибрати яскраву краватку. Тим самим ви підкреслите своє вольове підборіддя, покажете оточуючим, що готові до рішучих дій. Це допоможе залучити удачу в кар'єрному плані. Бачите, важні всі мелочі, в тому числі і в астрологічному прогнозі. Що готувати цьому знаку будущої неділі? У тельців можливе охолодження взаємин з кимось зі старих друзів, і ваші дороги розійдуться. Однак не переживайте, зараз, як ніколи, велика ймовірність появи нових знайомств. У вільний час не варто відмовлятися від відвідування кінотеатрів, концертів. Піднімайте собі настрій. Раки вже готові сприймати інформацію для себе. Щоб привернути удачу на цьому тижні, зробіть акцент в стилі на область грудей. Саме ця частина людського тіла є енергетичною точкою раків. Жінки, підберіть прикраси на тонкому ланцюжку з кулоном, який зробить акцент на грудях. Щоб справити враження на свою другу половинку, чоловікові раку варто стати більш елегантним і витонченим. Раджу використовувати у своєму одязі такий аксесуар, як защіпку для краватки. Тим самим привернете удачу в сердечних справах, отримаєте натхнення для творчих злетів у роботі. А на що ще обратіть внимання цьому знаку в ближайші 7 днів? Раки, будьте особливо обережні. З цього тижня можна легко закохатися, завести нове знайомство, проте не менш легко можна втратити голову, зробивши масу помилок. Так що насолоджуйтесь життям, але будьте обачні. Як ми вже поняли, важна практично кожна мелоч. Що львам посоветуєш? Леви люблять бути в центрі уваги, досягти успіху і влади – ось їх заповітне бажання. Енергетичний центр левів – серце. Щоб жінок левів супроводжувала удача на цьому тижні, їм варто одягнути яскраву брошку в районі серця. Це додасть їм впевненості для досягнення успіху. А чоловікам потрібно носити в нагрудній кишені піджака яскравий носовичок. Це підкреслить їхню індивідуальність не тільки в стилі, але й в справах. От зразу буде помітно львів на вулицях міста. Но к такому стильному образу нужно соответствующее настроение. Поэтому хорошее настроение и много энергии с утра будет очень соответствовать львам. Нескафе Классик. Заряд энергии и бодрости на целый день. Давай выпьем по глоточку кофе. А какой будет эта неделя для львов? У левів є шанс проявити свої таланти, укласти вигідні угоди, знайти однодумців та здійснити кар'єрний злет. У п'ятницю вірогідні романтичні знайомства. Намагайтеся не форсувати події. Нехай час все розставить по місцях. І пусть всі хороші прогнози обов'язково збудуться. Переходимо к следующему знаку, это деви. Дів відрізняє одна спільна риса, майже хвороблива охайність. Перш ніж вийти з дому, вони 20 разів прискіпливо оглянуть себе в дзеркало з усіх боків. Щоб залучити в своє життя удачу на цьому тижні, і чоловікам, і жінкам, я раджу носити годинник. Но чому для дев іменно часи, як привлечення удачі, романтики?
Діви знаходяться під покровительством Меркурія, планети, яка відповідає за кисті рук. Для дів потрібно зробити акцент на кистях рук, щоб захистити свою енергетику та набратися сил для вирішального кроку в кар'єрі або в особистому житті. Ну і, звісно, гороскоп. Зірки підказують вам, що в більшості випадків простий шлях кращий за складний. А синиця в руках – це не так уже й погано. Тим не менше, якщо ви вважаєте, що на роботі вас недооцінюють, не соромтеся просто заявити про це. Головне, щоб ваші вимоги були конкретними та обґрунтованими. І тепер зрозуміло, як діяти в ближайшому будущем, а ми переходимо к весам. Енергетична точка терезів – попер. Людям, народженим під цим зодіакальним знаком, на цьому тижні принесуть удачу та успіх у справах аксесуари, які підкреслять цю область. Для чоловіків та жінок терезів я раджу широкий ремінь або пояс. Очень стильний, модний аксесуар, но еще и важный с точки зрения енергетики и привлечения радости в свою жизнь. Объясни, почему. Це підкреслить вашу індивідуальність, інтелект, допоможе проявити таланти, встановити позитивні комунікації. А если вы хотите поделиться своими идеями или задать вопросы нашим экспертам, пишите по адресу «Все буде добре, собачка, Укрнет». А ми продовжуємо. Тепер гороскоп для весов. Зберіться силами, налаштуйтеся на серйозну роботу і не відмовляйтеся від допомоги друзів та більш досвідчених колег. Самодисципліна, відповідальність та професіоналізм допоможуть впоратися з найскладнішими завданнями. Надіюсь, не менш приємна буде інформація для козірогів. Начнемо з аксесуару, на який стоїть звернути особливе увагу. Енергетична точка козерога управляє колінами і колінними зв'язками. Щоб не втратити удачу на цьому тижні, прислухайтесь до себе та не одягайтесь занадто стримано. Яка частина гардероба є особливо важливою для козерогів? Чоловікам та жінкам я раджу одягнути пальто або плащ, який буде доходити до колін. Солідно. І акцентуватиме на них увагу. Ви будете почуватися по-домашньому спокійно і з легкістю впораєтесь з будь-якими проблемами. Так, внушительно. Ще немного інформації. На цей раз гороскоп. У найближчі дні вам доведеться йти на поступки. Однак це правильна тактика. Конфліктів зараз краще уникати. Вдома ви станете підтримкою для рідних. Всі відчують у вас опору та захист. А завершаємо ми вместе зі скорпіонами. Собственно говоря, тут уже практически все одето. Енергетична точка на тілі скорпіона – це область тазу. І це, звісно, має определенне значення. Яке іменно? На цьому тижні вам допоможе виділитися і привернути удачу аксесуар в одязі, який буде прикривати ту частину тіла, за яку відповідає ваш зодіакальний знак. Тому я раджу чоловікам і жінкам-скорпіонам на цьому тижні носити яскраві сумки на довгому ремені, які будуть доходити до області тазу. Це підкреслить вашу індивідуальність та зробить вас більш привабливими для протилежної статі. Що ж зірки приготовили скорпіонам в ближайшому будущем? Тиждень може виявитися повним непорозумінь у стосунках. Зірки схиляють до неуважності, так що накладок не уникнути. Крім того, можливі події пов'язані з непродуманими вкладами і шахрайством. Якщо ви все-таки твердо вирішили витратити якусь суму, краще порадьтеся зі своєю другою половинкою. Воспользуйтесь подсказками звезд, ну і, звісно, попробуйте з допомогою любимих вещей привлечь удачу, радость і любов в вашу жизнь. Хаял, спасибо огромное, это была полезная встреча. Салам, Ютуб. Мен сізі саламдайрам. Мен істерім, ки 2010-ді ілді сізін бүтін арзуларыныз хаята кешсін. Әгер сіз бізім телевидениян сечірсізді, хаш елін бақпы нөмірін сіз басын.